мене звати Аджата Шатрула в Батель. І боги дали мені шанс. Аджа, їж. Ти повинен бути сильним, якщо хочеш одного дня поїхати зі мною у Париж. Сюди, ось і сюди! На вас чекає славетний факір Аджа! Я опанував усі види фокусів. І ці трюки мене годували. Аж раптом усе змінилося. Мамо! Я повезу матусю в Париж. У Парижі кохання в 10 разів міцніше, ніж будь-де у світі. Люба, ти ключі від машини не бачила? Вибачте, просто диван треба тестувати одразу в реальних умовах. Між нами миттєво виникла іскра. Я розповів їй усе про своє життя. Побачимось завтра на Ейфелевій вежі. Гаразд. Ой, у нас у Парижі з першою цілують ущічку. Грошей я не мав, тож вирішив заночувати в магазині. На жаль, це була помилка. Адже серед усіх меблів вибрали саме мою шафу. Куди ми їдемо? У Лондон. У Лондон? Я мушу повернутися в Париж. Карма. Від неї ніде не сховаєшся. Ти біженець? Так. Париж – це місто, де усі мрії здійснюються. Шанс вирішує усе. Він визначає нашу долю. І ось карти, які він видав мені. Пам'ятай, лише ти керуєш своїм життям. Неудача і не карма. Неймовірні пригоди факіра. Ви що, нелегальні мігранти? А ти ні. Я турист. Який мандрує у шафі?